Наша нація, наша умма, як ніколи потребує історію успіху. Цей успіх, дорогі брати та сестри, починається з вас, з мене, з усіх нас. Цей успіх, на мій погляд, починається з глибокого роздуму, аналітики. Так давайте ж разом міркувати. З ім'ям Аллаха Всемилостивого, Милостивого. Кожен день ми робимо щось автоматично. Миємо руки, надягаємо одяг, натискаємо на кнопку ліфта, ведемо машину. Ми не вкладаємо в ці дії якийсь особливий сенс та не розмірковуємо над ними. І це природно. І так само на автоматі, на жаль, ми часом беремо омовіння, робимо намаз, читаємо Коран, не заглиблюючись в сенс рухів, не розуміючи сказаних слів. Зробили, поставили подумки галочку та побігли займатися далі своїми справами. Нічого не відчувши, ніяк не змінившись внутрішньо, а часом ще й встигнувши в кожному рекаті прорахувати квартальний бюджет фірми, перебравши в пам'яті список покупок. Оті, які увірували, що нам каже Аллах в Корані. «Я створив джинів та людей тільки для того, щоб вони мені поклонялися». Чого насправді Він бажає від нас? Нам треба запитати, як можна бути смиренним в своїх молитвах і не думати про стороннє, коли ми не розуміємо того, що вимовляємо. Але ж ми повторюємо ці слова кожен день, в кожних 5 молитвах, в кожному рекаті. І це не просто набір слів, адже ми вимовляємо слова великого та всемогутнього Аллаха, який наділяє нас всім, що ми маємо, який захищає нас від всіх бід та нещасть. Адже Він сам сказав про свій Коран. Це послання до людей, щоб ним застерігали людей. Нехай вони знають, що Він – єдиний Бог. І нехай замисляться обдаровані розумом. Сам Аллах наділив нас розумом не просто так. І Він велить нам міркувати над Його посланням. Як же нам позбутися цього автоматизму в поклонінні? Для початку важливо усвідомити, що ось наші дії – омовіння, намаз, читання Корану, поїли, попили, поспали, прокинулися. Це поклоніння Всевишньому, якщо робиться з усвідомленням, вдячністю та смиренням перед Ним. Нам слід розуміти сенс вимовлених нами слів в обрядах та поклонінні. Наприклад, «Субханак Аллахумма ва бихамдик, самі Аллаху ліман хаміда, аттахіяту лілляхі, вассалавату ваттаїбат», не кажучи вже про коранічні аяти. Нам слід вивчати арабську мову, щоб досягнути розуміння цих слів, а потім смирення в поклонінні та довольства Всевишнього, іншааллах. Вивчайте смисл, повторюйте вивчене, вивчайте мову Корану та сунни посланника Аллаха, нехай його благословить Аллах та вітає. Не будьте на автоматі. Пам'ятайте, ми створені, щоб поклонятися в житті Творцю, як звичайні живі люди. Але не жити в поклонінні, як відлюдники-монахи. Важливо жити, щоб поклонятися і, по суті, бути вдячними Всевишньому завжди і усьому.